Вітаю тебе у моїй майстерні. Новий блок «Акварельні експерименти». І сьогодні у нас починається тема, яка називається «Вікно». І ми будемо вивчати акварель і як уявляти і доповнювати частини картинки з вікна. Далі ми робимо вигляд вікна. У нас воно має складатися з 9 клітиночок. Є два варіанти. Можна доповнювати, а можна створювати щось абсолютно своє. Все, в принципі, перейдемо далі потім до другої частини і... Продовжуємо нашу тему «Уявне вікно». І сьогодні у нас буде ще два сюжети. Один на два віконечка і одне без вирізання. Хмаринки і рибки. Все, наступного разу ми продовжимо працювати над експериментами в акварелі і над різними ефектами за допомогою різних додаткових матеріалів і речовин.